П'ята смерть в області від коронавірусу. Померла 71-річна жінка з Кропивницького. Нових випадків захворювання на Кіровоградщині за останню добу не фіксували. Нині в області від COVID-19 лікуються 77 осіб, із них семеро у важкому стані. Майже 17 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом виділили посадовці з міського бюджету Кропивницького. Допомога надійде лікувальним закладам і медикам, які контактують з хворими на COVID-19. Ми перенаправили майже 17 мільйонів гривень коштів міського бюджету на виплату заробітної плати та необхідних доплат медикам, які працюють безпосередньо з COVID-19, а також на придбання засобів проти коронавірусу. Це й медикаменти, захисна амуніція, медичне обладнання, дезінфікуючі препарати. Зрозуміло, що в захисних засобах є потреба. Тому ми вдячні меценатам, волонтерам, небайдужим людям, які допомагають медичним працівникам. Поліція, прокуратура і приватна охорона. Так сьогодні розпочався ранок у Староосоцькому протитуберкульозному дитячому санаторії в Олександрівському районі. Олександрівським відділом поліції вчора розпочато кримінальне провадження за фактом невиплати заробітної плати працівникам закладу. Хочу уточнити, що відносно директора не реєструвалося, кримінальне провадження зареєстровано за фактом. Попереднє слідством встановлено, що станом на сьогодні, тобто на 10 квітня, заборгованість по заробітній платі відсутня. В санаторії на сьогодні, на 10 квітня, продовжують лікування 34 дитини зі 100, які були раніше. Це не є жодним чином тиском або якимось заняттям якоїсь позиції. Громадські активісти вважають, що у такий спосіб через очільницю закладу відбувається тиск і на колектив медзакладу. Поспілкувавшись з колективом цього закладу, вони розказали про за рахунок прокуратури і поліції, іде тиск на керівника закладу. Фактично на колектив. А потім, знаходячись на місці, приїхала якась охоронна структура з намірами брати під охорону цей заклад. А як вони можуть брати заклад, комунальний заклад під охорону на той момент, коли він не реорганізований, не ліквідований, то є нормальне діюче живе підприємство? Підстав жодних не було, оскільки фінансове забезпечення працівників має бути з 14 числа, на сьогодні це 10 число, 10 квітня. І тобто самого факту порушення, самого факту скоєння злочину абсолютно ніякого не було. І до того ж маю сказати, що так, підприємство є самостійним розпорядником коштів, але ці кошти їм наповнює обласний бюджет. На даний момент всі фінансові забезпечення працівників залежать не лише від очільниці закладу, а також від обласного бюджету, що вирішить саме обласний бюджет. Попри запевнення обласної влади розглянути проблему фінансування закладу, депутатська бюджетна комісія питання навіть не винесла на розгляд. Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету. Що є таке проблемне питання по даному медичному закладу, звичайно, відомо. Я хочу сказати більше, що є проблемні питання і по іншим медичним закладам. Але ці питання вчора на комісії не розглядалися. Зрозумійте, що від нас на підставі бюджетного кодексу пропозиції до розгляду бюджетних питань подає обласна державна адміністрація. Наразі батьків наполегливо переконують забирати дітей із санаторію. З початку тижня звідси вже виїхали 70% пацієнтів. Активісти переконані, у такий спосіб заклад хочуть підготувати до ліквідації. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Щодоби Кіровоградщина відправлятиме рятувальників на боротьбу з пожежею в зоні відчуження навколо ЧАЕС. Там горять ліси ще з 4 квітня. Уже 5-го вогонь поширився на територію 100 гектарів, охопивши Київську і Житомирську області. 6-го числа допомогти гасити пожежу виїхав перший зведений загін рятувальників із Кропивницького, Олександрії, Новоукраїнки і Благовіщенського.
9 квітня з Кіровоградщини відправили техніку «Шляхопрокладач БАТ-2». Це потужна машина, призначена для прокладання колонних шляхів на пересіченій місцевості – в чагарниках та у лісових завалах. Вночі 9 квітня, на зміну бійцям, які разом із колегами з інших областей протистоять поширенню вогню на Київщині в зоні відчуження, вирушили рятувальники Кіровоградського гарнізону. Така ж ротація особового складу відбулася і 10 квітня і буде здійснюватись щодоби до особливого розпорядження. Термін дії банківських карток жителям Кіровоградщини, у яких він закінчується, подовжать автоматично на 3 місяці. Про це заявили в Нацбанку. Картку можна буде повноцінно використовувати до 1 липня. У Приватбанку пояснили, таке рішення прийняли, аби під час карантину люди не ходили у відділення. Ми пропонуємо усім нашим клієнтам таку чудову послугу і таку чудову пропозицію, як продовження терміну дії карток, які закінчилися, на 3 місяці. Ці картки будуть працювати як в терміналах самообслуговування, так в банкоматах, так і в магазинах. Не потрібно турбуватися і йти до відділення. Автобус для жителів Новопраської громади придбала селищна рада. Він сполучатиме старостинські округи з адмінцентром. Транспорт обійшовся у 199 тисяч гривень із місцевого бюджету. Автобус розрахований на 41 пасажира. Нині Новопраська селищна рада розробляє схему руху. Курсувати автобус розпочне після завершення карантину. Для того, щоб вирішити питання підвезення, чи взагалі питання доїзду жителів старостинських округів до районних центрів, вирішили придбати автобус. Плануємо, що це буде 2 рази на тиждень до Нової Праги. Далі вони в Новій Празі можуть пересісти на рейсовий автобус і дістатися як до Кропивницького, так і до Олександрії. Листи щастя знову отримуватимуть водії Кіровоградщини. Авто, фото, відео, фіксація порушень правил дорожнього руху запрацює з 1 травня в Україні. Про це зазначив директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко. У патрульній поліції області повідомили, наразі вирішують місця, де встановлять камери. Про подальші дії водіїв регіону інформуватимуть додатково. Зараз ми активно обговорюємо місця їхньої можливої установки з усіма причетними до цього сторонами. Про дислокацію таких камер та початок їхньої роботи будемо обов'язково повідомляти на наших офіційних інформаційних ресурсах. Не нести штучні квіти на кладовища закликають громади на Кіровоградщині. Приютівська ОТГ продаж і використання ритуальних атрибутів із пластику у поминальні дні заборонила рішенням виконкому селищної ради. Там наголошують, пластикові вінки і квіти забруднюють довкілля, а у вітряну погоду штучні квіти розлітаються і засмічують територію. Водночас людей закликали у час карантину максимально утримуватися від відвідин цвинтарів. Пом'янути померлих, кажуть, можна молитвою, а прийти на могилу вже після того, як скасують обмежувальні заходи. Штучні квіти є небезпекою для навколишнього середовища. Вони практично не розкладаються, чим засоряють землю, а при спалюванні виробляються негарні речовини, які впливають на здоров'я людей, які проживають на території. Тому ми категорично радимо не користуватися штучними квітами, а враховуючи те, що зараз проходить карантин, взагалі рекомендуємо в цьому році не відвідувати кладовища для поминання рідних та близьких. Гніздо червонокнижних ос знищили невідомі у Кропивницькому. Оселилися комахи у пні поблизу стадіону, що на вулиці Чорновола. Втім, хтось його підпалив. Це відео на своїй сторінці у Фейсбуку опублікував начальник спецінспекції міської ради Андрій Максюта. Інформація про те, що в пні живе безпечний для людей вид ос Сколія гігант, розміщена поруч на табличці. За даними синоптиків, у суботу, 11 квітня, переважатиме малохмарна погода без опадів.
Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 10 до 15 градусів тепла. Вночі заморозки від 0 до мінус 5 градусів. По місту вдень очікуйте від 12 до 14 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 16 мікрорентген на годину.